День вишиванки відзначають у всьому світі вже 13 років. Припадає він на 3-й четвер травня. Сьогодні вишиванок є величезне різноманіття – від традиційних сорочок до футболок та суконь з орнаментом. Обрати можна як класичний варіант убрання, так і сучасний – з яскравої тканини та креативним декором. Практично все про вишиванки знає пані Алла. У родині жінки захоплювалися вишивкою та рукоділлям, тож інтерес до національного вбрання передався і їй. Майстриня каже, свій особливий візерунок має кожен регіон. Взагалі кольорову гаму можна навіть по районам відрізнити, де з якого району. У нас от на Дніпровщині жовтоваті такі, блакитні кольори вишивали, знову ж пастельними тонами. В орнамент вишиванки можна закодувати дати, імена або цілі речення. Для літер та цифр є спеціальні символи. Це з давніх часів іерогліфи. Коли ти оце збираєш ці знаки до всі разом, виходить малюнок. Тобто от так от воно дуже-дуже цікаво. Також і дата може бути, і рік народження. Вишиванку з персональним кодом треба лише замовляти, а от придбати вбрання зі стандартним візерунком значно простіше. Подивитися асортимент ми вирушили на центральний ринок Дніпра. Однак етнічний одяг знайшли лише в двох місцях. Пані Ганна возить вишиванки із Західної України. Чоловічі вишиванки йдуть від 650 гривень до верху, жіночі – теж саме, від 650 і до верху. Жіночі платтячка є, віночки, футболки є по 300 гривень отакі. Ціни різняться залежно від кількості та складності орнаменту. На вартість впливає й тканина. Який матеріал? Домотканне полотно – це люди в нас в Карпатах, вони мають ще оті старовинні станки, і вони роблять на тих станках оці ткані. Ну, є й паплін, який, ну, заводська є ткань, але більшість на ручної роботи у нас ткань. Пані Тетяна прийшла купувати вишиванку для доньки. Запевняє, у її родині такі сорочки має кожен. Середньому сину дуже нравляться вишиванки, він такий патріот України. Так що в нього повинна бути завжди вишиванка. А от у вас особисто є? У мене теж є. Найбільший попит на національний одяг починається перед випускними вечорами, 1 вересня та Днем вишиванки. А пік їхньої популярності припав на початок війни на Сході. Етновбрання також часто купують іноземці на подарунки та сувеніри. У нас дуже вибір великий, є і дитячі, є і на дорослих у нас вибір. Починає по цінам від 250 гривень, є трикотаж, є футболочки, більш дешевий, економніший варіант, є льон подорожче. Ну а найдорожчі – вишиванки від дизайнерів. У цьогорічних колекціях чимало одягу з етномотивами. Тренд номер один – це яркі цвіта. Красний, оранжевий, жовтий, синій – це все становиться отличним фоном для яркої вишивки. Що стосується узорів, звісно, це флористичні такі елементи, це орнамент. Це все вже стилізовано, адаптовано під сучасних дівчинок для того, щоб це було модно і стильно, як в глянці. Дизайнерські сукні-вишиванки стартують мінімум від 1500 гривень. Але це машинна вишивка і не надто дорога тканина. Дещо дешевші у ціні – сорочки. Однак, який варіант ви б не обрали, вбрання з етномотивами виглядатиме стильно та не банально. А головне, буде доречним не лише у День вишиванки. Марія Куреч, Роман Харченко. Новини 11 каналу.